Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Допоможному цьому Сергій Грабський, військовий експерт. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, вже традиційно, напевно, почнемо з Бахмута. Wall Street Journal писали про те, що є ознаки того, що росіяни перекидають свої війська з Бахмута до Соледара. Чи справді так, що тиск там поменшується, і навіщо перекидати в Соледар? Ну, знаєте, почнемо так. Для мене, з військової точки зору, що Бахмут, що Соледар – це, власне, одна і та ж сама позиція, один і той самий район оборони. Просто є лівий фланг або правий фланг, якщо ми говоримо. Тобто Соледар в такому випадку, якщо дивитися з нашої сторони, то лівий фланг нашої оборони, а умовно Курдюмівка або Кліщівка – це правий фланг нашої оборони. Тому такі перекидання є виключно тактичним маневром, який, ну, говорить про те, що противник, мабуть, кінець кінцем вже усвідомив через півроку недоцільність фронтальних штурмів укріпленого району, а саме центральної цитаделі, якщо можна так казати, Бахмута. І зараз він намагається виконати завдання, яке йому поставлені, і досягти стратегічної мети, яка була визначена ще, якщо я не помиляюся, 15 квітня щодо окупації всієї території Донецької області, маневруючи силами та засобами, та намагаючись нащупати таку шпаринку в нашій обороні десь в районі Соледара. Про це ми знали кілька днів тому. Власне, нічого нового ми тут не маємо. Противник маневрує. Історично, я б сказав так, намагаючись прорвати нашу оборону, поки що не виходить. Хоча, якщо говорити відверто, то деякі просування противника спостерігається саме на Соледарському напрямку. Мабуть, це і дало йому підстави вважати, що там вони можуть досягти якихось більш серйозних переваг. Ми встигнемо укріпитись в цій точці, аби не дати прорватися до Бахмута? Ну, знаєте, я думаю, що по характеру спілкування з друзями, які там знаходяться, по спілкуванню з колегами, я думаю, що ми втримаємо там позиції, і противник, ну, просто отримує додаткові проблеми на тому напрямку, втративши додаткові свої сили та засоби. Ну, але в будь-якому разі говорити про те, що росіяни відступають від Бахмута, якби недоцільно. Ні, абсолютно ні. Треба розуміти, що Бахмут для них залишається такою, знаєте, політично-військовою ціллю, яку вони намагаються досягти шляхом прориву нашої оборони. І там кілька факторів, про які можна окремо говорити. Що відбувається в Креміні? Чи нам за цей тиждень вдалося трошки просунутись у цьому напрямку? Ви знаєте, важко сказати, і ось чому. Тому що противник, усвідомлюючи важливість Креміної, навіть, може, більше, ніж Бахмута, він дуже серйозними темпами зосереджує там додаткові сили та засоби, розгортаючи і пункти управління, і перекидаючи підрозділи своїх військ для того, щоб втримати ситуацію під контролем. Тому говорити про якісь якісні і серйозні прориви в районі Креміної сьогодні ще зарано. Хоча, знов-таки, заради об'єктивності, треба сказати, що ми створили певні передумови, які у разі розвитку успіху дозволять нам просунутися ще ближче до Креміної, взявши фактично під контроль цей населений пункт. Цього тижня, відкриваючи інформацію Генштабу, втрати ворога – це 700-800 людей, наче фронт умовно застиг, погода не найкраща. Це через те, що ворог просто закидує живою силою умовний Бахмут і десь біля Креміної? Ну, частково. Частково, але треба ще звернути увагу на статистику нанесення ударів по тиловим районам зосередження противника, де він несе, власне, такі відчутні втрати. Тому що говорити, що ці цифри, які озвучені, 800-700 чоловік, це втрати виключно лінії фронту, було б недоречно. Тому що противник, як правило, використовує, зокрема, на Бахмутському напрямку так звану тактику малих штурмових груп до батальйона, і хай навіть він втрачає в день там, ну, 50-60, це жодним чином не може говорити про такі втрати, які ми озвучуємо. Таким чином, ми радше маємо справу з методичним відпрацюванням вогневих завдань силами оборони України по тиловим районам зосередження військ противника, і свідченням цього є і Макіївка, і Чулаківка, про яку ми не так багато говоримо, і деякі інші локації. Володимир Путін доручив Міністерству оборони, а саме Шойгу, припинити вогонь 6-7 числа. Назвімо це так умовно. Хоче він різдвяного перемир'я,
А що насправді хоче Путін? Чи він випрошує уже миру? Чи зарано про це говорити? Ні про який мир мова навіть не йде. А про це ми говорили вже неодноразово. Противнику конче потрібна будь-яка пауза. Будь-яка, на будь-який час для того, щоб якось привести в порядок свої війська. І таким чином він провокує нас, тому що таке перемир'я вигідне виключно противнику. Це по-перше. По-друге, ну давайте будемо відверті. Ми з вами пережили не один десяток різних перемир'їв протягом 8 років війни. І, якщо я не помиляюся, найдовше з них тривало аж цілих 36 хвилин. І тому говорити про те, що це буде якесь дієве перемир'я, ні. Абсолютно. Це радше, знаєте, такий інформаційний привід казати, що зловісні укронацисти не звернули увагу на жест доброї волі російського миролюбивого керівництва, це все в лапках, звісно, і продовжують варварські обстріли наших позицій. Хоча в мене жодних сумнівів немає, що це перемир'я, воно буде існувати виключно в інформаційній сфері, а в реальному житті противник буде продовжувати наносити удари і штурми будуть продовжувати. Що ми будемо робити? В Офісі Президента вже зазначили, що, знову ж таки, це лише якась інформаційна гра, яку хоче вести Путін. Ми будемо стріляти? Будемо. Будемо, звісно. Я не чув, наприклад, наказу про припинення наступу на всіх наших напрямках, а в нашому з вами реальному світі наступ в даному випадку означає продовження нанесення концентрованих ударів по місцях зосередження противника, по командних пунктах, по тилових об'єктах, де зосереджені боєприпаси, озброєння. Тобто ми продовжуємо свою роботу, тому що ніхто не відміняв основну задачу, яка поставлена самим народом України, а саме звільнення нашої території. Якщо Путін хоче перемир'я або припинити війну, він може це зробити одним розчерком пера, вивівши свої сили і війська з території України. І, раді Бога, ми завжди приймемо таке вирішення завдань, звісно, з виконанням інших умов, які полягають і у відшкодуванні всіх витрат, збитків, репарацій, притягнення до відповідальності військових злочинців та таке інше. Без питань. А все інше – це тільки політична гра і казуїстика, якщо можна так сказати, і не більше того. Тому ми не маємо жодних підстав довіряти, знов-таки, як ми вже з вами говорили, за 8 років жодне перемир'я не протрималося більше, ніж півгодини, ну максимум, вибачте, 40 хвилин, наскільки я пам'ятаю. І це, власне, все, чим вони закінчувалися. Тому підстав змінювати нашу тактику, підстави зменшувати темп нашого тиску на противника абсолютно немає. Ви сказали, що Росія може здобути, умовно кажучи, від будь-якого перемир'я. Це оговтатись, перегрупуватись. А ми за оці умовні 2 дні, у нас є якісь хоча б козирі, які ми можемо витягнути від нього? Ну, ви знаєте, я взагалі не волів говорити про це перемир'я, тому що це безглуздо, а тому що ми не збираємося зупинятися. Козирі, ми можемо продовжувати тиск, ми можемо, вибачте за такий відвертий військовий цинізм, продовжувати просуватися. Противник вже не буде відбиватися, значить він не буде відкривати вогонь. Ми можемо зайняти більш ефективні позиції, більш доцільні, пересунути лінію фронту і таке інше. А як противник буде діяти, то вже його справи. Але я маю дуже серйозні сумніви щодо того, що вони дійсно будуть дотримуватися якихось умов перемир'я. Путін доручив перестати стріляти, умовно кажучи, Міністерству оборони. А чи це якось відображається на Пригожину і вагнерівцях? Та в тому і справа, що ні. В тому і справа, що ні, тому що, знаєте, використовуючи вже наше лого, ні, це не ми, вони можуть завжди заявити, що це не контрольовані підрозділи, які не є складовою Збройних сил Російської Федерації, вони там, виконуючи свої якісь завдання чи функції, відкрили неконтрольований вогонь без дозволу і так далі, і тому подібне. Це, знаєте, давно вже відома тактика так званої третьої сили,
коли проксі-війська, які нібито не контролюються однією стороною конфлікту, починають провокативні дії або продовжують провокативні дії. Тому це абсолютно підтверджує ще раз ту тезу, про яку я вже говорив, що це виключно інформаційний вкид, і він не має за собою будь-якої реальної підстави або якогось реального виконання якихось планів або дій. Про різдвяне перемир'я, яке було під час Першої світової війни, ми читали в підручниках, коли британці з німцями, навіть військові, грали в футбол один проти одного. Путін дуже любить, насправді, квазі-історію, будемо відвертими. Його могло наштовхнути на таку думку якісь історії з минулого? Ви знаєте, в мене є таке переконання, що, ну, трошки розуміючись на тій справі, навряд чи росіяни так глибоко вчитувалися в цю історію. Для них завжди історія Першої світової війни була закритою книгою. Це ми, знаєте, поступово відкриваємо для себе сторінки нашого минулого, тому що українці були активними учасниками тої війни. Для росіян це, знаєте, щось закрите, щось таке табуїстичне. Тому навряд чи це таке було, і я маю все ж таки таке перечуття, що це виключно внутрішнє таке дійство росіян. Угу. Мало того, чому я хочу ще раз підкреслити свою позицію, тому що одним з ініціаторів цього перемир'я був московський патріарх в погонах Кирило, який заявляв, що необхідно провести перемир'я. І тут, знаєте, тут ще є інша така ситуація, і я б сказав, такий інформаційний маневр, який називається «Один народ». Ми вже, як більшість цивілізованих країн світу, воліємо відзначати Різдво за Григоріанським календарем. Тобто для нас Різдво вже закінчилося. Тому такі спроби підтягнути нас у такий, знаєте, незграбний спосіб до того, що ми нібито дотримуємося єдиних якихось традицій, незрозуміло яких, так само є один з елементів інформаційно-психологічної боротьби. Тому це можна розглядати тільки в такому визначенні, на мою думку. Щоб завершити цю тему, зокрема про перемир'я сьогодні говорив Путін з Ердоганом, потім Ердоган в той самий день говорив з Зеленським про щось. Чому відбуваються ці перемовини в один той самий день з турецьким президентом? Ну, ви знаєте, давайте зробимо трошки крок назад, як я люблю казати, і подивимося на картинку трошки, вибачте, з іншої перспективи. 21 вересня почалася часткова мобілізація. За нормативами, через 2 місяці, тобто фактично 21 грудня, війська мають бути готові і приступити до виконання своїх завдань. За інформацією, яку ми отримуємо, ми бачимо тотальну неготовність військ, систематичну неготовність військ противника для дій в умовах такої фронтової операції або потужної операції. Тому кожний день, який вони виграють зараз, зменшуючи таким чином або намагаючись зменшити тиск на себе, грає на противника. Тому що це дає їм можливості, як ми вже говорили, зосередитися, підготуватися, підтягнути резерви, підтягнути ресурси і більше підготуватися до наступних боїв, які вони не відміняли. Попри це перемир'я, ми не чули жодного повідомлення про те, що противник казав, все, хватить, ми відмовляємося від будь-яких активних дій на території України. Такого не було. Тому ще раз кажу, це перемир'я, це виключно інформаційний привід, або, знаєте, такий інформаційний туман, як така димова завіса, для того, щоб продовжити підготовку для подальших наступів або агресивних дій проти України. Ви щойно згадали про мобілізацію. Цього тижня про мобілізацію говорив Кирило Буданов, очільник ГУРУ. Він сказав, що росіяни планують на 5 січня, якби. Це він так на випередки хоче зіграти, аби росіяни не проводили мобілізацію? Чи вона таки буде, ця мобілізація? Якщо так, то якою вона буде, скільки росіян знову кинуть як гарматне м'ясо? Ну, ви знаєте, то, що мобілізація частково буде, в цьому немає жодного сумніву.
Я, наприклад, волів би говорити про період часу з 10 десь по 15 число. Міністр оборони разом з генералом Будановим говорив про 5 число, 5-6. Ну, це вже, знаєте, це вже деталі, які є несуттєвими. Але треба розуміти таке, що росіяни вимушені будуть робити і, на жаль, не одну таку мобілізацію. І вони мають це робити досить дозованим способом. Чому? Тому що оголосити тотальну мобілізацію вони просто не спроможні. Вся військова, політична і економічна системи Російської Федерації не спроможні переварити, вибачте, таке поняття, як тотальна мобілізація. Тому вони будуть робити це, знаєте, такими певними кроками, роблячи певні перерви для того, щоб мати можливість хоч якось забезпечити свої сили та засоби. Як ми вже з вами говорили, 15 плюс 45, тобто 2 місяці, які за нормативами ще радянських часів мали пройти з моменту відмобілізування, оперативного розгортання і підготовки підрозділів і організації взаємодії в наступних битвах, вже минули 2 місяці. Противник не готовий. Тобто ті 300 тисяч, які він призвав, не готові для бойового застосування, хоча вони накопичуються, але готовності ще немає. Вони не в зоні бойових дій, вони продовжують зосереджуватися. А наступна хвиля призо, мобілізації, давайте будемо називати речі своїми іменами, це був призов на строкову військову службу, так званий осінній, який змістився. Це ще 120 тисяч. А поміж тим ще зеків набирали? Поміж тим, так, це додатково. Знаєте, фактично, якщо ми говоримо про нарощування сил противника, то йдеться про активні дії, починаючи з травня місяця, коли розпочалася така досить активна кампанія по залученню контрактників. І фактично цей процес такими дозованими заходами, такими дозованими кроками є безперервним. Противник продовжує нарощувати свій потенціал, маючи на увазі створення потужної армії, як він думає, для того, щоб нанести удар і знищити Україну. Вони чітко визначилися завданням – знищення України у 2023 році. Тому буде ще одна хвиля мобілізації, ще дві хвилі мобілізації. Це не суттєво. Вони будуть намагатися мобілізувати якомога більше людей, але вони так само усвідомлюють критичну небезпеку для себе – у разі проведення неконтрольованої або тотальної мобілізації, тому що зібрати то людей можна, а в що їх одівати, чи не годувати, де розміщати, хто з ними буде проводити навчання і тренування. Росія не має досвідченого офіцерського корпусу на сьогоднішній день, який міг би повноцінно проводити заняття з відмобілізованими контингентами. Росія має системні проблеми з логістикою для того, щоб забезпечити всім необхідним. І ми бачимо, знаєте, читаючи пабліки російські про ці багаточисельні благання про забезпечення і теплим обмундируванням, і нижньою білизною, і тепловізорами, буквально всім. Це друга країна світу, армія світу, вибачте. Про що ми говоримо? І це йдеться про досить часткову мобілізацію. Хай це буде 400 тисяч, це, менше, ніж менше ніж 20%, менше, ніж навіть 1% від загальної можливості мобілізаційної. І то вони вже відчувають певні проблеми з цією мобілізацією. Тому проводити її вони навряд чи зможуть постійно, але такими кроками, так, безумовно, маючи на меті стратегічне завдання знищення України. Війна буде продовжуватися, все решта нас не турбує. А скільки цього разу приблизно зможуть мобілізувати? Ви знаєте, чесно скажу, я не знаю. Я не знаю, і важко сказати, тому що вони спробували 300 тисяч. Бачите, до сих пір вони намагаються щось зробити з тими 13 тисяч. Ми говоримо про 120 тисяч тих, які призивалися. Ніхто не знає, який рівень підготовки цих призовників. Зараз ми можемо говорити рівно і про 120, і про 200 тисяч, і про 300 тисяч. Ніхто вам достеменно не скаже, тому що, знаєте, вони ще не бачать результатів. Для того, щоб отримати результат, треба мати, знаєте, певний проміжок часу, щоб усвідомити, що відбулося. Вивчити так звані уроки, які вони отримали внаслідок цієї мобілізації.
прийняти відповідні заходи і щось робити. Єдине, що можу сказати, що за деякими повідомленнями, відкритими з російської преси, завдання по пошиттю спецодягу, читаємо, військової форми, у жовтні місяці виросли на 65% порівняно з вересним місяцем, а у листопаді порівняно з жовтним у 2.5 рази. Угу. Це говорить про те, що вони роблять. Але крім одягу, є ще потреба в харчуванні, потреба в розміщеннях і наявних центрах підготовки та баз комплектування. Тому росіяни проводять підготовку своїх підрозділів навіть на території Білорусі. Куди вони потім ті білоруські так звані підрозділи підуть, російсько-білоруські підрозділи підуть, це вже інше питання. Але в них не вистачає можливостей забезпечити підготовку своїх контингентів на території Росії. Це є очевидно. Тому скільки буде призвано на цей раз, по яким потребам, для яких завдань? Це не обов'язково мають бути війська, які будуть відправлені проти України негайно. Україна – це, якщо ми подивимося на карту Росії, тільки невеличка ділянка кордону, в даному випадку 1500 кілометрів фронту. А Росія має свої інтереси, скажімо так, і в Середній Азії, і ті от загрозливі повідомлення, які ми чуємо на адресу того ж самого Казахстану, мають заставити казахів напружитися. Росія має відновити якийсь свій паритет на Далекому Сході, тому що, ну, хай китайці великі друзі, але до певної міри. І ніхто не знає, як це буде проходити далі. Росія має відновлювати свій статус-кво в Таджикистані, де Талібан, скажімо так, веде все більше і більш активну політику. І невідомо, як ситуація складеться для союзників Кремля у Центральній Азії. Тобто завдань багато, тому не треба думати, що тільки для України ті всі війська будуть збиратися. Це було б трошки неправильно. Ну і останнє питання, чим їх забезпечувати? Так, і можна роздати і ржаві калашникові, але підрозділи мають бути забезпечені достатньою кількістю танків, достатньою кількістю бронемашин, достатньою кількістю артилерійських систем. І з цим проблема, системна проблема. Навіть оголошуючи на папері бойову готовність того чи іншого підрозділу, по факту ми бачимо, що вони не досягають цієї бойової готовності. В них не вистачає техніки для того, щоб покрити всі потреби. Оголошувати ще одну мобілізацію – це вже таке питання. Березень буде найбільш спекотним місяцем, це також заявив Кирило Буданов, який святкував свій день народження цього тижня. Чому саме березень, що буде в березні? Ну, ви знаєте, важко сказати. Важко сказати чому, тому що ми з вами можемо оперувати, ну, дуже обмеженими обсягами інформації, що стосується дійсного стану справ. І ми можемо з вами робити виключно припущення, про що йдеться, про які наступи, про які напрямки. Знаєте, виходячи з того, що ми знаємо. На жаль, ми не знаємо всієї інформації, яка доступна нашому військово-політичному керівництву. Можливо, йдеться про якісь системні зміни, здвиги у забезпеченні нас озброєннями бойовою технікою. Можливо, ми отримаємо важке озброєння. Можливо, нам вже передадуть авіацію. Но знов-таки, ми говоримо про можливі варіанти розвитку подій, але є певні фактори, які завжди мають бути взяті до уваги. І як я казав, що при оцінці ситуації береться як мінімум 3 показника або 3 важливі фактори. Це бажання, можливості і факти протидії, фактори протидії. І тільки компіляція цих всіх факторів може дати нам якусь картинку. Що може бути в березні? Ну, знаєте, якщо знов-таки припустити, підкреслюю, це припущення, зроблене по аналогії з правобережною Херсонщиною, ми зараз, як ми вже говорили, ведемо методичне знищення оборони противника на лівому березі. І якщо брати ті ж самі часові показники, які використовувалися під час правобережної операції на Херсонщині, то фактично з кінця липня місяця, коли ми почали контрнаступальні дії на Херсонщині, це зайняло нас серпень, вересень, жовтень, ну фактично 3 місяці. Угу. Таким самим чином, говорячи про те, що зараз ми проводимо цю операцію, якщо знов таки це наше з вами припущення, 3 місяці – це фактично готовність
оборони противника до відступу після постійного впливу українських вогневих засобів, ну, зокрема, на південному напрямку. Тобто я можу припустити, угу, що це передумови для наступу, наприклад, на Мелітополь. Мелітополь, так. Цього тижня також стало навіть мемною фотографія Буданова з поділеною Росією на торті. Це так, щоб позлити росіян? Так, це так, щоб позлити росіян. Ну, я вам скажу так, що навіть в самому страшному сні, навіть в самих наших таких буйних уявах, ми не можемо уявити, що станеться, на які сегменти може розвалитися Росія як країна. І скажу так, що саме цей розвал Росії і є найбільшим страхом всього цивілізованого суспільства. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, не ідеалізуємо, перепрошую, мавіки. Після цього йому трохи прилетіло. Що думаєте про всю цю ситуацію, про цей такий мініскандал? Ну, знаєте, міністр, перш за все, крім посади, це ще людина. І знаєте, я його можу підтримати в якому сенсі, що не існує, знаєте, якоїсь універсальної зброї, яка може вирішити всі питання на полі бою. Тобто хаймерси є важливим, наприклад, елементом, але вони не визначають весь комплекс завдань, і тільки хаймерсами війну не виграєш. Тільки танками війну не виграєш, тільки авіацією війну не виграєш. Ми маємо говорити про комплексність проблеми. А можливо, міністр, ну, трошки висловився невірно. Я думаю, що це, ну, і це моя думка. Мені здається, що він трішки просто некоректно підібрав слова. Він просто некоректно підібрав слова, але треба усвідомлювати, з яким суспільством він має справу. І демократичність українського суспільства є настільки високою, що, знаєте, як мені казав один із моїх знайомих, я, каже, завжди дивувався, чому для українців не існує такого поняття, як безперечний пріоритет. Авторитет, вибачте. І це для нас така ситуація, що є природньою для українців, для інших людей це не сприймається. Тому нашим політичним діячам треба бути дуже-дуже обережним, коли вони висловлюють ту чи іншу думку і зважати на реакцію суспільства. Що стосується, власне, цих мавіків, ну, треба розуміти, що це, знаєте, це таке така віддушина, я б сказав, навіть ментальна для людей, тому що вони реально бачать, що це те, чим вони реально можуть допомогти людям. Знаєте, коли при всій повазі до волонтерів, я завжди казав, що, шановні друзі, ну, я не знаю, скільки снарядів або гаубиць закупили волонтери для Збройних сил. Це завдання держави. Але є речі, які є, ну, в тому числі відповідальністю волонтерів. І вони можуть це зробити, знаєте, коли суспільство допомагає своїй армії. Тому що, ну, при всій необхідності вирішення питань дуже швидко, треба розуміти, що військова справа, до речі, як і медицина, є досить забюрократизована справа. І треба розуміти, що той самий Мавік, він може здатися надзвичайно такою ефективною зброєю або підмогою на певному етапі війни, але якщо говорити і підходити до цього з державницьких засад, ну, це є просто один з елементів. Суспільство так вирішило, знаєте, от як суспільство плете сітки, і це досить потужний такий елемент підтримки армії. Суспільство допомагає воїнам там з теплим обмундируванням, хоча не повністю, але допомагає. І так далі, і тому подібне. Тому я ще раз кажу, мабуть, тут мало місце таке, ну, не зовсім коректна інтерпретація або неправильна побудова речення міністром оборони, яке вилилося, ну, в таку критику, яку він має пережити. Яка вага мавіків насправді? Ну, ви знаєте, досить серйозно, якщо говорити про дійсно тактичні підрозділи. Угу. Тому що мавіки, вони виконують і функцію розвідки, ну, і функцію такого тероризування противника. Звісно, не можна сказати, що мавіки, там, армада мавіків може прорвати фронт і здобути якусь серйозну там перевагу на полі бою. Але, як кажуть на заході України, робити мерву противнику завжди вдається. Завжди вдається, тому що і для мінометників, і для снайперів, і для інших фахівців, які безпосередньо залучені до ведення бойових дій, додаткові очі завжди є вагомою допомогою. Макіївка, навіть Міністерство оборони Росії визнало, що там майже сотня загиблих. Наскільки
оцінки Міноборони Росії треба множити? Ну, знаєте, неважливо, наскільки їх множити. Ми з вами говорили про кількість втрат. Ми тоді з вами проговорили на початку нашої розмови про те, що на фронті можливо неможливо досягти таких втрат. Тобто це результат методичної зосередженої роботи всіх сил оборони України. Тому Макіївка тільки один, ну вибачте, з рядових епізодів, який здобув таки, таку медійну підтримку або медійне розповсюдження. Ми чомусь забуваємо про Чулаківку, ми чомусь забуваємо про Васильівку, ми чомусь забуваємо про інші місця, де наші сили оборони наносять удар по ворогу, знищуючи його людський потенціал. Я вже мовчу про ті численні вибухи в Луганській, в Донецькій, в Запорізькій областях, на частині окупованої Херсонщини, які є якраз результатом узгодженої, добре зоркестрованої роботи як наших ударних засобів, так і нашої розвідки, так і нашої агентури і наших патріотів на окупованій території. І також можемо говорити правильно і про Крим в цьому ключі. Там теж цього тижня вибухало декілька разів. Абсолютно, абсолютно. Противник має розуміти, що коли ми говоримо про наступ, наступ – це не звична для нас картинка, де переміщуються війська, де малюються стрілки, де змінюється лінія фронту. Наступ, в тому числі, це знищення об'єктів противника незалежно від того, де вони знаходяться. І одним з елементів українського наступу є ті ж самі удари по глибинній території агресора, мається на увазі удари по Енгельсу і по Рязанській області, здається. США, можливо, нам нададуть БМП «Бредлі». Що це за бронемашини? Ви знаєте, найголовніше, що це вже добре відома техніка, яка вже, ну, скажімо так, десятиліттями використовується у різних військових конфліктах. Це для нас дуже важливо. Це техніка, яка має трошки вищий броньовий захист, ніж колісні машини. Ну, це виходячи із специфіки самої побудови машини. Це багатоцільова машина, вона може використовуватися як дозорна машина, як розвідувальна машина, як ударна машина, як евакуаційна машина і так далі, тому подібне. Для нас важливо те, що Бредлі, я маю переконливу надію, будуть надходити на наше озброєння. І поступово будуть міняти старі радянські БМП, БТР і так далі, тому подібне. Тобто це дуже вагомий, якісний перехід або крок вперед на шляху нашого повного переозброєння за нормами та стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Ці «Бредлі», які ми отримуємо, вони кращі, ніж інші БМП, які є зараз у нас? Ну, знаєте, дуже важко сказати, треба з чимось порівнювати. Ну, і, напевно, треба ще побачити, в якій комплектації. Абсолютно, будуть абсолютно. Вони. Ну, перш за все, треба розуміти, що «Бредлі», він має гусеничний хід. Тобто він менше прив'язаний до доріг з покриттям. Вони є більш маневреними відповідно до цього. Ну, звісно, як люба техніка, вона має свої певні недоліки. Це недоліки, скажімо так, і в обслуговуванні, і в використанні, тому що вони за собою тягнуть необхідність створення відповідної системи експлуатації, ремонту, обслуговування і таке інше. Вони тягнуть за собою необхідність мати відповідних фахівців, які будуть знати, що з ними робити у разі необхідності ремонту. Тому що, самі розумієте, таку техніку ганяти з фронту десь в тил, виключати її, то на що вона така потрібна? Тому, ще раз кажу, не існує універсальної зброї, яка одномоментно змінює ситуацію на полі бою, але те, що ми її отримуємо, це дуже вагомий, дуже необхідний для нас крок вперед. А Франція нам надасть легкі танки AMX-10RC. Що це за танк легкий на колесах? Ви знаєте, можна довго сперечатися, що значить легкий танк, або нелегкий танк, або танк, чи бронемашина, або якийсь тип. Це, скажімо так, це бойова броньована машина на колісному ходу, яка дозволяє вести вогонь з досить потужної зброї. І чому я не хочу називати це танком, тому що, скажімо так, можливості танка порівняно з цією машиною в наших з вами конкретних умовах трошки різняться. Трошки різняться, тому що танк не може забезпечити таку маневреність, танк не може виконувати такий більш розширений спектр вогневих завдань, які виконує ця зброя.
Ну і там кінець кінцем не призначений для ведення контрбатарейної боротьби, яку можуть вести ці машини. Танки, вони є більш вразливими на полі бою, ну, навіть виходячи з того, що це важка гусенична машина. А в умовах, коли і ми, і противник, маємо просто виключну кількість засобів розвідки, ну, навіть з точки зору того, щоб зманеврувати у разі попадання під потенційний обстріл противником, танки є більш вразливою технікою. Тому ця техніка, яка нам надходить від Франції, вона, я б сказав так, більш допомічна в наших реаліях. Знов таки, якщо ми говоримо про реалії України, де є і розгалужена мережа автомобільних доріг, і плюс колеса цієї техніки дозволяють долати певні перешкоди. Я не впевнений, чи може ця техніка плавати, вибачте, не дочитав до кінця. Це колісна, правильно, це історія? Колісна техніка, так. Ну і це, можливо, стане знову ж таки знаком для інших країн НАТО, аби дати нам трошки більше. Так? Абсолютно. Ну і знаєте, тут, якщо я не помиляюся, там калібр використовується 105 мм. Я про що, власне, веду? Йдеться про стандартизацію боєприпасів. Тобто, треба розуміти, що я припускаю, вибачте, не дочитав, я можу припустити, що використовуючи гаубиці, які мають калібр 105 мм, ми можемо той самий боєприпас використовувати і для цієї техніки, що значно спрощує логістику забезпечення. Тому що, знаєте, як офіцер логістики, я скажу так, що це просто нічого нема страшнішого в армії, ніж логістичний кошмар. Тобто, коли маєш справу з десятками різних найменувань, специфікацій і різних типів боєприпасів або інших типів і видів забезпечення. Росіяни цього тижня вивели в океани, в Середземне море, якщо не помиляюся, адмірал Горшков, він фрегат, він там буде базуватися, в Середземному морі? Він буде вештатися по Середземному морю. Треба розуміти таку річ, що в сучасних умовах це не 19 століття, коли там один крейсер міг виконувати якісь функції і виконувати їх дуже ефективно там, або відносно ефективно. Один корабель в 21 столітті, він не вартий нічого, власне. А це так, щоб залякати нібито Європу, от дивіться, так, буде плавати. Так, от дивіться, плавати. Ну і що він зробить? Добре, він зайде в Середземне море. Що далі? Чи зможе він навіть там за якихось умов запустити якісь ракети? Ні, не може. А він ядерні ракети на собі не несе? Ну, це невідомо, але навіть якщо вони там є, ну то і що? Що це дасть йому? Якщо він несе ядерні ракети, це ще більше ставить його в положення самогубців. Ага. Тому що будь-який невиважений крок, який може свідчити про початок підготовки до застосування, можливого застосування ядерних ракет, він викличе абсолютно однозначну реакцію в світі, про що було вже неодноразово наголошено. Сам корабель, ну, чи зможе він протистояти, наприклад, у внутрішньому морі НАТО, яким є по факту Середземне море, об'єднаним флотам, ну, якщо ми навіть будемо перераховувати Іспанії, Франції, Греції, Італії, Балканських країн, ну, то звідки? Ну, як? Туреччини. Турецький Чорноморський флот сьогодні в Чорному морі більше, ніж всі флоти разом взяті. Ну, я маю припущення, що в Середземному морі або в Егейському морі, де турецький військово-морський флот має більше завдань, згадуючи його протистояння з Грецією, має ще більше сил та засобів. Що може зробити один корабель, який не має ні баз забезпечення, або він може не встигнути дійти до тої латаки, а більше вони нічого не мають. Що він буде там робити? Ну, це такий міський божевільний, який буде. Так, це, ну, такі ненормальні, які, знаєте, нагадує мені свого часу в Косово. Був такий атракціон, поїхали, відвідаємо російський блокпост біля закинутої дороги на Пріштинський аеропорт. Всі їздили, дивилися на тих, як ви кажете, міських божевільних, які там жили в землянках, демонструючи присутність російського флага. Відповідь була, а для чого? Питання було, для чого? Відповідь, цього ніхто не знає. Так само і тут. Ну, хочеться їм застосувати цей корабель, показати, що він в них є. Добре. Пане Сергію, на сам кінець маємо новий 2023 рік. Якою буде війна цього року? Важкою.
війна буде важкою, тому що, ви знаєте, я вже згадував цю фразу, що хоча Росія не настільки сильна, як вона хоче здаватися, вона ще не настільки слаба, як ми хочемо цього. Противник має ще можливості, і ми бачимо, це постійне зосередження сил та засобів. Противник має можливості для нанесення ударів по нам, по критичній інфраструктурі або просто з метою терору мирного населення. Вони не будуть припинятися, ці удари, це треба усвідомлювати. Противник буде пробувати здобути якийсь реванш, тому що треба розуміти, ну, специфіку політичних реалій Російської Федерації. Постійні, хронічні неуспіхи ведуть до зміни влади, а зміна влади в Росії означає фізичне знищення тих, хто був при владі. Тому там йде просто, знаєте, справжня боротьба за виживання. І в цій боротьбі вони підуть на будь-які жертви, тим більше, що ці жертви не стосуються їх особисто. Вони будуть кидати в бій війська, вони будуть намагатися знайти якісь слабкі місця в нашій обороні. Йдеться не тільки про фронт, йдеться про політичну монолітність нашої коаліції разом з західними країнами. Вони будуть намагатися проводити певні провокації. Тут ми говоримо і про ядерні об'єкти. І повірте мені, питання ядерного шантажу ще буде підніматися неодноразово. Тому цей рік буде важким, дуже важким. Крим деокупуємо у 2023-му? Ну, для цього є всі передумови. Я скажу так, що для нас є магічним словом Мелітополь на сьогоднішній день. Після того, як ми зайдемо в Мелітополь, я маю надію все ж таки скуштувати черешень мелітопольських цього літа, а ми можемо вже просто говорити про часові показники нашого входу в Крим. Але це впирається в ключову фразу, в ключове слово Мелітополь на сьогоднішній день. Дуже дякую вам за розмову. Це був Сергій Грабський, військовий експерт. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і спокійних вихідних.